За сприяння УПЦМП в Україні розповсюджується література виразно антиукраїнського спрямування, де спростовується агресія Росії, а війна на сході України подається як громадянська війна. Мало того, в своїх молитвах та проповідях священники УПЦМП закликають вірян молитись за Росію, за славу руського оружия та Христом на грудях і зі зброєю в руках благословляють терористів та вбивць на кровопролитну війну. З огляду на зазначене, просимо вжити всіх невідкладних заходів реагування щодо недопущення підривної діяльності Російської православної церкви через УПЦМП на території України. Хто проти? Утримався? Що включили?